Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк, а на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. 100 курсантів та викладачів Національної академії Держприкордонслужби України здали кров для військовослужбовців. Деталі у сюжеті Андрія Гуменного. Здавати кров викладачі та курсанти почали о 10-й годині. Робили це у госпіталі на території академії. Перед здачею крові курсанти не снідали. Заборонено за 2 години та після процедури палити. Володимир Пальний кров здає вп'яте. Хлопець каже, хоче стати донором. Здаю кров вже раз п'ятий. Ось перший раз було дуже страшно, боявся там занести якусь інфекцію. Ось, а здавав перший раз кров не так, як на донорство, а щоб перевірити свої аналізи. За кожну здачу крові людина отримує додаткові бонуси, розповідає Володимир Пальний. Є великі привілегії. Одна сутка до відпустки, я звільняюся повністю від занять на цей день, від нарядів. Так і ще й дають там якесь матеріальне забезпечення, гривень 80 десь. Я вірю в те, що моя кров врятує життя. Якщо вірити статистиці, то один донор здатний врятувати 3 життя. Курсанти та викладачі Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького кров здають регулярно, розповідає начальник госпіталю прикордонної академії Ігор Шевчук. Здають всі, починають не тільки курсанти, а й офіцери першого факультету, і також керівництво академії. Я як медик регулярно здаю і от в перших рядах. Захід. В нас це проводиться регулярно по декілька разів на рік. Вся кров, її компоненти переробки крові будуть далі призначаються для рятування життя військовослужбовців. Не тільки Державної прикордонної служби, а всі, які того потребують. За словами Ігоря Шевчука, наступний захист переливання крові планується на початок вересня. Про те, як Хмельниччина забезпечена донорською кров'ю, поговоримо разом із Юрієм Джурою, завідувачем відділом донорських кадрів Хмельницького обласного центру переливання крові, та Оленою Карповою, координаторкою соціального проєкту «Стань донором, подаруй краплю надії». Вітаю вас. Вітаю. Пане Юрію, кров, яку зазвичай здаються люди, яка її подальша доля? Що відбувається після того, як коли її забирають у донора? Людина, яка хоче здати кров, повинна готуватися до здачі крові. Яким чином, я хотів би більш детально розповісти. А ми про це поговоримо в кінці, але ось просто в сюжеті йшла мова про те, що забрали кров, але це йшла мова про те, що для воєнних, для військових. Але я так розумію, що ця кров, конкретно ця, в Хмельницьк до вашого центру не потрапила, а зразу пішла. Ця кров, котра здається в Хмельницькому, використовується в Хмельницькому. Я хотів би, щоб люди не слухали ворогів і знали реальні речі. Не можна говорити якісь байки людям, які не знають того, що вони розмовляють і про що говорять. Вся кров, яка в Хмельницьку здається, в Хмельницьку і використовується. Всіх лікувальних закладах Хмельницької області. Кров, яка здається, на другий день обстежується на всі інфекції. Безпекова група, так би мовити. ВІЛ, СНІД, гепатити, БЦ, сифіліс. Кожну кров, яка здається, визначається група крові, резус-фактор. Вся кров зберігається до тих пір, поки донор другий раз не перездасть кров, це 180 днів. Тобто така звана карантинізація. Є донори, які вже обстежені, а є донори, які перший раз здають. Тому от різниця в тім, що нам цікаво, донори постійні. Так для цього, щоб бути впевненим, що ми, дитина казала, курсант, що він переживав, що його не заразять. Ну, це лишні розмови, ні про що, про те, що не треба згадувати, тому що це якраз і запам'ятовують. І, як я кажу, не слухайте ворогів, буде все нормально. Кров обстежується на безпекові інфекції, відділяється плазма, плазма поступає на карантинізацію. В роддом, в хірургію, в інші лікувальні заклади потрібно плазму крові або еритроцитарну масу. Тобто, якщо кровотеча, треба її зупинити. Людина хвора, значить, там чогось одного не вистачає. При кровотечі не вистачає еритроцитів. При кровотечах і хворобах ракових
треба тромбоцитів. Це зовсім інша процедура. Донор спочатку обстежується, потім він здає на спеціальних апаратах тільки ті форми і елементи крові, які потрібні. Це і для донора легко, хоча процедура трошки триваліша в часі. І хворому ми даємо тільки той препарат крові, який йому необхідний, тому що переливання багато крові теж не можна, і потрібно той препарат крові, чи ці формні елементи крові, які хворої людини немає. От в тому вся різниця в цій пропаганді, що люди бояться, що хтось когось заразить. Ну, все одноразове, все настільки якісне, все в закритому просторі, все стерильно робиться. Звідки це прийшло? І це повторяють, дитина цього не знає, хто йому це сказав говорити, для чого. Дитина, студенти, волонтери є в нас, військові, які йдуть служити, які приходять в відпустку. От зараз у нас дуже мало донорів взагалі, я так зараз переключаюся. Скільки людей в світі може бути донором? 10-15%. Оскільки в нас епідемій багато, епідемія в державі – це 3% населення. Значить, 10% людей можуть здати кров. З тих, що можуть здати кров, скільки йде здавати кров, це ще відсотків 10. Тобто в нас є потреба в крові, ми половину потреби від світових показників потреби виконуємо. Тому я своєю ціллю вважаю розказати ту інформацію, яка дійсно необхідна для того, щоб ми забезпечили всіх, хто потребує крові. І солдат, і мамів, і дітей, і стареньких, і всіх, хто цього потребує. Це різні відділення, різні вимоги для цього і так далі. Щоб люди приходили здавати кров. Мотивацій багато. Одна з них – донори живуть на 5 років довше. А чому? Тому що організм очищається, тому що орган, який працює, гіпертрофується, який не працює, атрофується. Значить, кровотворна система починає працювати після того, як ми частинку забрали. Людина може забрати 15% крові, їй це не смертельно. І я хотів, щоб це знали, тому що питають, такі дядьки приходять і бояться здати дозу крові. Я питаю, а скільки у вас крові? Не знають. Ну, це не страшно, я кажу, 8% від ваги тіла, порахуйте. Чи дати калькулятор, так? Скажу, та у вас більше 10 літрів крові, ви боїтесь здати, так? Це одне питання. Друге питання. Донор повинен бути здоровий. І фізично, і не тільки. А от я якраз, дозвольте, я вас трошки переб'ю, я хотів у Олени запитати якраз про донорів. Во скільки людей сьогодні здають кров в межах вашого проєкту «Стань донором, подаруй краплю надії»? Скільки таких людей є? Ну, перш за все, потрібно сказати про те, що у нас цей проєкт функціонує вже близько 2 років, навіть трішки більше. І протягом цього проєкту у нас здало приблизно 160 донорів. Приблизно, ми так підрахували, 80 літрів крові і було близько 250 донацій. Донації – це одна здача. Тобто один донор, наприклад, може здати 2-3 рази кров, навіть і більше. Тобто приблизно 160 донорів. А ці донори – це хто? В основному це студенти Хмельницького національного університету, але останнім часом до нас почали доєднуватися і жителі Хмельницького, і це дуже тішить. Пане Юрія, от ми в сюжеті бачили, що група курсантів та викладачі організувала такий масовий збір крові. А як взагалі в Хмельницькій області, наскільки часто такі проходять заходи, коли люди об'єднуються і здають кров? Дуже приємно мені, коли можна приїхати в якийсь заклад, де є багато молодих, придатних, здорових людей і зробити там День донора. Чому? Тому що, практикується, як правило, ну, колись це було простіше, були заводи, фабрики, підприємства, багато вони мали свій план, а зараз приватний хазяїн, він не хоче людині давати відпустку, хоча по закону зобов'язаний, хоче виконувати план, а ми йому його зриваємо, тому що по закону ми людям говоримо одне, а він це хоче, щоб люди цього не знали. Ну, це такі нюанси неприємні, я їх хочу сказати. І вже сказав. Тому що, по-перше, люди здорові в військовому колективі. Всі пройшли комісію, там я бачив, що, каже, ми не їли. Знов таки кажу, не слухайте ворогів, снідати потрібно, тому що здача крові – це робота. Угу. Голодна кров теж нікому не потрібна, але не можна все вживати. Не можна вживати жирного, холодець, бульйон, молочного, молоко, сметана, оцих продуктів, майонез, жареного, копченого, те, що кажуть, ми вредне. Кашка, будь ласка, 30% нового раціону треба з'їдати вранці. Овочі, фрукти, напої, солодкі, мед. Будь ласка, це корисно для організму. Це швидшому сприяє оздоровленню і новому кровотворенню. Далі, слідуюче. Донори, які здають кров, живуть на 5 років довше. Мотив.
Донор отримує довідку, курсант каже, на добу. День здачі є вихідним, 100% оплата праці, і ще один на розгляд самого донора. І він може забрати цей день протягом 12 місяців. Хоч до відпустки, хоч будь-який день. Це така паличка-виручалочка. Тобі треба раз, і ти вже маєш вільний час. Чи до друга на весілля, чи до мами, чи по потребі. Чи до відпустки приєднати. От тобі так є путівка, тут одного дня тобі не вистачає. Раз заяву приложив, і ти вже цей один день маєш. А якщо ти в рік здав, хлопці 5 раз можуть здавати, не частіше, ніж через 2 місяці, дівчата 4, в них ще фізіологічні є. І 5 можуть здати, інше, може і більше. Є ще така процедура, як тромбоцитоферез, тромбоцити відновлюються через 2-3 тижні. Є плазмоферез, там дві схеми є. До 30 літрів в рік може здати плазму, чи 15, дві схеми. Залежно, це все від маси тіла, від віку людини, від показників крові, від тих аналізів, які ми робимо, залежно. Ну, тому, от так от. А є у вас якась база цих донорів? А скільки сьогодні людей в цій базі, можете нам розповісти? Хто знає відповідь? Ну, це нікому не цікаво. Річ в тім, що одні відійшли, виїхали, поїхали, перемістилися, другі нові зайшли. Тут ми не можемо... Реально, якби при цьому бажанні, хто куди з бази вийшов, поїхав, чи вже його в Україні нема, чи взагалі. А чи можна говорити про те, що база росте чи зменшується станом на сьогодні? В Україні кількість населення зменшується. А от в Хмельницькій області база іменно волонтерів. Можна сказати про те, що за останні 5 років кількість донорів у нас у Хмельницькій області зменшилася приблизно на 12 тисяч. І кількість донацій приблизно на 10 тисяч. От, наприклад, за 2014 рік у Хмельницькій обласній станції переливання крові було 32 тисячі донорів, станом на 2018 рік близько 20. Тобто, а як бачимо, думаєте, з чим це зв'язано? На це впливає багато факторів. Ну, по-перше, я вважаю, що, знову ж таки, як говорить Юрій Юхимович, це і демографічна ситуація. Так, у нас кількість населення скорочується, зменшується. Потім трудова міграція. У нас багато молоді зараз тієї, яка, по суті, могла би здавати кров, зараз виїжджає за кордон. Відсутність пропаганди активного донорства, відсутність культури донорства, тому що це саме те, що потрібно для того, та сама пропаганда, агітація, це потрібно для того, аби донор знав, куди він йде, чого він йде, що можна, що не можна. Зараз в нас, на жаль, це відсутнє. Плюс відсутність обласної програми розвитку донорства крові і компонентів. У нас її також немає. Зараз збільшилась кількість захворювань, інфекцій, так? А коли людина має якусь інфекцію, то вона, звісно, не може бути донором. Тобто там впливає багато факторів. Бачите, річ в тім, що людина не знає, чи вона хвора, чи вона здорова. Угу. Ми говоримо про інфекції, про які людина може знати, а можемо говорити про скриті інфекції. Так звані серологічні вікна, інкубаційні періоди. Тому ми всю кров перевіряємо, тому і ми зацікавлені, згідно законодавства, це рекомендовано, що через 180 днів донор зобов'язаний. А тут проблемка між законом і самими реаліями. Ну, про це не будемо. Річ в тім, що донор ще має право отримати результати свого обстеження. Безкоштовно. Мало того, що ми спілкуємося з донором, це також плюс. Збираємо анамнез і поясняємо донору, як тренер по СНІДу від ЮНІСЕФ, так? Це називається дотестове консультування, і донор має право прийти, ми з ним обговорюємо, коли, яким чином. Але якщо він приїхав здалека, хто йому оплатить проїзд, якщо він не зацікавлений? Звичайно, що ми подаємо цю інформацію, але є нюанси, не будемо про них сьогодні говорити. А от якщо говорити про забезпечення нашої області донорською кров'ю, ми знаємо, скільки взагалі необхідно такої крові нашій області, і чи є в нас така можливість забезпечити? Ну, це його величні статистика, звичайно, що це елементарно, людина вміє рахувати, і скільки було в торік, скільки цього року можемо порахувати вже, це накатано в процесі. Питання в іншому. Питання в тім, що треба сьогодні на сьогодні і вже, і терміново. А от щось на сьогодні треба терміново? Річ тим, а ми вчора вечором і сьогодні вранці приходимо і не знаємо, що терміново треба. Сьогодні, наприклад, 10 годин телефонний дзвінок. Чи вчора так само телефонний дзвінок. Вчора. Нам треба, ну, кожен день. Просто вчора ми до тебе телефонували, просили, щоб ти нам підібрала, а сталося так, що ми мусили шукати самі, телефонувати по нашій базі, шукати, домовлятися. Але зробиш 20 дзвінків, це ти 20 дзвінків не працюєш. Ти займаєшся пошуком донора. А це ви якраз телефонуєте по цій базі донорів, да? Тобто так, яка в нас є, так. Із 20 дзвінків одного знаходимо, що на місці, що здоровий, що його відпустять з роботи, що він має бажання,
що йому зручно добратися до нас. А от взагалі як це працює? От, наприклад, якщо людина, яка живе, ну скажімо, в Дунаївцях, вона потребує крові якоїсь певної групи. І що, щоб... Якщо вона живе в Дунаївцях, то вона лікується в Дунаївцях. Якщо її привезли в Хмельницький, то вона... Ні, ну, в принципі, ми забезпечуємо всі райони, тому дзвонить лікар з Дунаївцю, нам треба для породіліща, для дитинки, там масу сьогодні вже і зараз, ми її робимо, приїжджає машина чи родичі і везуть, тому що людина там не транспортабельна кров, треба її туди доставити, так? Тому ми забезпечуємо всю область, всю область. А по всій області в нас є якийсь центр, де можна прийти і здати кров? Ну, зараз йде реформа і реорганізація, щось з... укрупнили, скажімо так. Так, ага. Їх залишилось менше. Але є холодильники, є система, ще лікарі, які там мають чотири ставочки і це діло забезпечують. Завжди щось є в холодильнику, є планові операції, тому що все нормально. Звичайно, не без нюансів, тому що якось так. Ми ж не знаємо, що ми, куди ми, як ми реформуємося. Від нас це не залежить, а дуже погано. На місцях, між іншим, я думаю, що цвіт нації і не дурніше, ніж ці, що ці реформи задумували. І ми тут теж бачимо, що не все так, як нам хочеться, не все так, як людям хочеться. На жаль, я це говорю відверто, тому що ми всі це бачимо, кожен відчував на своїй родині і на собі особисто. Ну, ми трохи відійшли від теми, я не про те. Знову ж таки, людина отримує довідку про стан свого здоров'я. Чи тільки приходить, зробила обстеження на гемоглобінову групу крові, каже, о, в мене була інша група, значить, вам неправильно визначили. А мені казали, а може бути таке. І людині проводиться розповідь, бесіда, і, ну, з кожною людиною, щоб знати, хто є хто, хто є, що вона не збирається, так би мовити. Мамі дзвонить, мамо, а я хворів гепатитом, бо з гепатитом хвороба Бодкіна, не можна бути донором. Так. А в мене серце хворе, а дивишся, він в окулярах чи в лінзах, а тут при діоптріях більше... ніж наказом дозволено, не можна йому здавати, так? А інші захворювання шкіри, а туберкульоз, а інші інфекції, у нас їх море, так? От. Але приходить донор за довідкою, ми йому кажемо, а вам, шановний, треба звернутися до свого сімейного лікаря, він вас перенаправить десь далі, а вам треба дієту змінити, а вам треба звернутися полікуватися чи змінити свою дієту. Тобто людина приходить до нас, отримує якусь інформацію, людина більш знає про себе. Річ в тім, що Лена вже казала, ми обговорили, що в нас багато проблем. Від культури загальні. Але я ще трішечки доповню Юрія Юхимовича, даючи відповідь на ваше запитання стосовно статистики. Стосовно статистики в Хмельницькій області, як забезпечено, не можу сказати, але можу сказати, що за інформацією Міністерства охорони здоров'я від травня 2018 року, в нас в Україні на 1000 осіб має бути 33 донори. У нас є на 1000 осіб 12 лише. В Україні? В Україні, так. Це за інформацією Міністерства охорони здоров'я минулого року. А по Хмельницькому так не рахували? По Хмельницькому, на жаль, такої статистики немає, лише є те, що зменшується кількість донорів. Олена, а от що робиш саме ти, щоб привернути увагу потенційних донорів до твоєї команди і до донорства взагалі? Ну, потрібно сказати про те, що якщо ти хочеш когось залучити до чогось, незважаючи на це, чи це якийсь проект, чи це робота, потрібно показати приклад. Тобто ми як починали взагалі цей проект? Ми пішли зі студентським профкомом Хмельницького національного університету, ми пішли усім складом, здали кров, висвітлили фотографії у соцмережах, тому що це, по суті, зараз найбільш дієвий спосіб поширення інформації, так? Показали іншим, почали проводити лекції, почали проводити якісь обговорення, дискусії, круглі столи, почали запрошувати спочатку своїх друзів, потім друзі запрошували своїх друзів. Така, ну, піраміда. Так, вийшла така піраміда. Ми зазвичай поширюємо інформацію саме в соціальних мережах, на своїх сторінках. Це і у Фейсбуці, і в Інстаграмі. Звичайно, це дуже важко, оскільки в нас є планові здачі, коли ми просто раз в тиждень чи раз в два тижні можемо зібрати групу. Раніше це було, звичайно, 10-15 людей. Зараз це вже менше, оскільки зараз сесійний період. Ми можемо просто прийти, здати кров у загальний банк крові, а буває таке, що у нас є позапланові здачі, коли ми бачимо
якесь оголошення про те, що нам потрібно терміново кров, або нам телефонують з Хмельницької обласної станції переливання крові, або ж телефонують рідні хворих, і тоді ми вже збираємо групу осіб, ну, скажімо, дуже швидко. І як ми її збираємо, знову ж таки, ми поширимо інформацію, і зараз дуже важко, що тільки ми можемо показати це лише через соцмережі. Це зараз дуже важко, ну, тобто це є проблема поширення цієї інформації. Я хотів нагадати, що Хмельницькі обласні станції переливання крові колеги із Каліфорнії подарували спеціальний автомобіль, де можна здати кров, так називаємо донор-мобіль. Деталі подивимось у наступному сюжеті. Гуманітарну допомогу «Доноромобіль» отримала Хмельницька обласна станція переливання крові. Подарував її медзакладу Каліфорнійський центр крові, що в Сполучених Штатах Америки. Спеціально натягнутий тент, де можна розмістити донорів, розмістити столики, де вони будуть приймати чай. Після того, як вони випили чайок, вони піднімаються туди, внутрі машини, і йде первичне обстеження, медичне обстеження донорів. У середині автівки – місце для терапевта, котрий здійснює медичний огляд, лабораторія та операційна, де проводитимуть забір крові. Процедура займе 15 хвилин. Тут може одразу розміститися три донора. По-друге, хорошо вентилюється. Навіть якщо жарка погода, то тут кондиціонер працює і донору буде комфортно. Ну і те, що вона може пересуватися. За графіком у нас щомісячно розписано, скільки, куди ми їдемо, наскільки ми їдемо донорів. Цей графік нас складає медкабінет. На такій машині ми ще нікуди не їздили, але надіємося на майбутнє, що все ж таки до нас і буде більше приходити людей і будемо частіше на ній їздити. Пане Юрій, після такого гучної презентації цього автомобіля, куди вже ви змогли на ньому приїхати? До кого? Я на ньому не їжу. Я стаціонарно веду. От є виїзна група, наші зірочки. І куди вони їздять? На площу. На площу? Так. Як часто? Річ в тім, що автомобіль американський, розумієте, він розрахований на американські дороги. Тому подарок, звичайно, гарний, 70-х років, автомобіль надійний, дізель, кондиціонер, освітлення, працювати можна, їхати можна. Ну, не далі від Хмельницького, на поганих дорогах, в нього кліренс там маленький, так? Тому подарку ми вдячні, зареєструвати ще його не можемо, щоб він офіційно міг їздити. На нього документів, паспортів, ну, може, я лишнє це говорю, але правду. Тому от якось так. Ну, їздити дійсно, по Хмельницьку. Можна так? По Хмельницьку поїздити, в якийсь заклад заїхати, де нема медпункта. Але біда в тім, що погано зимою, дощ, так, от так. Якось. Вони в Америці там можуть це робити. Де нас це дякуємо за подарунок, да. Але це не є вихід, це не є панацея. Це так для от, рекламки про подарунок хороший, про те, що ми можемо виїхати, що от, ну, люди побачили. На місці, як то кажуть, можемо в будь-який куточок Хмельницька заїхати і показати, як хтось прохожий, який зайде. Між іншим, в мене друзі, які багато і в Америці були, здавали. Там в метро прийдеш, так як в нас в кіоск за чипсами чи зайшов, так, прийшов, здав кров. В Японії, там колись прем'єр-міністр захворів, там зараз температури, через 20 хвилин тобі менеджер принесе любу групу крові, любий препарат крові, через 20 хвилин той госпіталь, де ти знаходишся. В Ізраїлі родич здав два рази в рік кров, в любому родичу любий препарат крові протягом року забезпечений. В Європі ще по-іншому, в Росії, в Далекий Схід, там японська вся техніка, приїжджають наші люди, які там, кажуть, там ще щось по-іншому. Вас... Так? В всьому світі по-різному системи крові. У нас так як є, будемо розвиватися. Олена? Так, я перепрошую, що я вас переб'ю, але тоді виникає дуже таке цікаве питання. Особисто в нас, в студентів, ми вже цим питанням займаємось і хвилюємось не один день. Якщо він подарований, так, якщо він у нас є, якщо він не зареєстрований і він не має права, по суті, за межі Хмельницького виїжджати, то навіщо він взагалі нам і чому він може давайте не нормально... будемо питання, на які ми не можемо дати відповіді. А хто цим, наприклад, займається? Хто має займатися реєстрацією цього автомобіля? От саме в нас. Хтось його привозив з-за кордону в Україну, хтось його дозволив перевозити. Це ми глобальні питання затрагуємо.
В мене є відповідь на це питання. Не можу вплинути на ситуацію чи якось так, да? То от якось так. От у нас залишилось буквально півтора хвилинки, і я хотів от запитати, от серед іншого ви займаєтесь тим, що розвінчуєте міфи про донорів. Ви вже розповіли про те, що здавати кров – це безпечно, але що ще розповідаєте потенційним донорам? Дуже коротко. Абсолютно безпечно і корисно. Вже кілька аргументів назвав. Угу. Також постійно ми говоримо про те, що одна здача крові рятує 3 людські життя, і цим постійно мотивуємо наших студентів. І завжди ми говоримо, так як вже казав Юрій Юхимович, що це безпечно, ніякого зараження бути, по суті, не може, тому що абсолютно все стерильне. Ну і міфи про донорство, те, що це, всі говорять, що це шкідливо, але це насправді не шкідливо, а корисно. І це навіть, як ви кажете, продовжує життя на цілих 5 років. Так. Ось на цій ноті я і завершую ефір. Дякую вам за те, що до нас прийшли. Дякую глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про донорство крові на Хмельниччині. Бажаю вам гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.